Дніпровському металургійному заводу на постійну роботу потрібні машиністи крана, оброблювачі поверхневих дефектів металу, електромонтери, слюсарі-ремонтники, робітники інших виробничих професій. Висока та своєчасна заробітна плата. Соцпакет. Телефонуйте. Компанія «Техноопторг Трейд» запрошує на роботу вантажників на шинний склад. Офіційне працевлаштування. Заробітна плата від 8 до 10 тисяч гривень. Телефонуйте 050-480-1605. Компанія «Дніпрогаз» запрошує на постійну роботу зварювальників, водіїв категорії «Б» і «С», контролерів газового господарства. Повний соцпакет, виплата премій, телефон відділу кадрів 36-85-07. Підприємство з будівництва доріг запрошує головного бухгалтера, інженера-кошторисника, менеджера з персоналу, дорожніх робітників, машиніста-екскаватора, фрези, укладача асфальтобетону. Гідна та своєчасна заробітна плата. Телефонуйте. Група компанії «Малбі», лідер з виробництва шоколадної продукції, запрошує на постійну роботу інженерів-технологів, налагоджувальників обладнання, слюсарів-ремонтників, операторів лінії, комірників, укладальників-пакувальників, вантажників, охоронців, прибиральників. Офіційне працевлаштування, соцпакет, висока заробітна плата. Підприємству «Стройсвіт», постачальнику будівельних матеріалів, потрібні менеджер з продажу, комірник, зручний графік, офіційне працевлаштування, своєчасна заробітна плата. Телефонуйте 050-342-5722. Кондитерський цех «Нонпарель» відкриває вакансії кондитера, кондитера-текстовика, кондитера-пічника, вантажника. Гнучкий графік роботи, доброзичливий колектив. Телефонуйте 097-703-1519. Сервісний центр «Автомаз Україна» по ремонту вантажних автомобілів запрошує на постійну роботу автослюсаря, агрегатчика, пневматика, гідравліка. Довідки за телефоном 063-454-65-97. Стабільній європейській компанії потрібні водії категорії «С» «Є» з досвідом роботи, відрядження до Європи, офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата. Телефонуйте 063-461-5340. Кондитерська фабрика «Квітень» запрошує на постійну роботу начальника відділу якості, головного енергетика, водіїв категорії «Б», «С», експедитора, кондитера, вантажників. Місто Дніпро, вулиця Руденко, 67А. Телефонуйте. ДМЗ запрошує до групи безкоштовного навчання з професії машиніст крану металургійного виробництва. Гарантуємо оплачувану відпустку та лікарняний лист, офіційне працевлаштування, заробітна плата від 15 тисяч гривень. Компанія «Стеко» запрошує на роботу робітників на виробництво, водіїв категорії С1 та Є, вантажників, автослюсарів. Висока заробітна плата, доставка службовим транспортом. Телефонуйте 098-055-22-11. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс» запрошує на постійну роботу укладальників-пакувальників, обвалювальників та жилувальників, прибиральників, вантажників та інших спеціалістів. Телефон відділу персоналу 733-42-63. Мережі магазинів «Віна Міра» на постійну роботу потрібні продавці-консультанти, вантажники-охоронці. Контактний телефон 066-326-87-33. М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців на виробництво з виготовлення ковбасних виробів, а також продавців, експедиторів, вантажників-комплектувальників, прибиральниць. Безкоштовне харчування, соцпакет, гнучкий графік роботи. Дніпропетровський стрілочний завод запрошує на роботу кваліфікованих слюсарів-складальників, операторів верстатів з ПК, фрезерувальників, ковалів-штампувальників, свердлувальників, стругальників. Приєднуйся до дружної команди професіоналів. Компанія «Транслогістик» запрошує на роботу автослюсарів вантажівок, комірників, механіків з випуску автомобілів. Телефонуйте 050-370-6000. ДТС, інтернет Дніпропетровська, кабелі, 100% оптоволокно, проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу, безкоштовні Wi-Fi зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС, інтернет нашого міста.